Напередодні поминальних днів сапери та поліцейські з собаками обстежують кладовища, шукають патрони, гранати та інші вибухонебезпечні предмети. Про те, як проводиться інспекція, далі в сюжеті. Старокримське кладовище розташоване неподалік від лінії розмежування. Робота була проведена таким чином, щоб було оглянуто кожен метр території даного кладовища. У нас задіяно 7 службових собак, 4 собаки по місту Маріуполь та області, по області, на півночі області ще 3 собаки. 2 в Краматорську, 1 в Бахмуті. Це ті собаки, які працюють з пошуку зброї вибухівки та боєприпасів. В поліції кажуть, що у поминальні дні відвідати місця поховань можуть приблизно 170 тисяч чоловік. На охорону та цілодобові чергування задіяно близько 600 копів. Більші кладовища беремо під цілодобову охорону. На кладовищах буде нести службу посилені наряди сотрудників відділів поліції. Також будуть нести разом сотрудники управління патрульної поліції. Поліцейські нагадують, в разі виявлення підозрілих небезпечних предметів одразу телефонуйте за номером 102. Катерина Непомніща, за сприяння поліції Донеччини, новини на ЮА Донбас.